Волонтер Сергій Добродомов, якого називають Дід Волинь, народився у Білгородській області. З 1976 року живе на Волині. Каже, у їхній сім'ї слово «комуніст» було лайливим, бо він не був ні піонером, ні комсомольцем. Говорить, коли в школу йшов у вишиванці, його виганяли з уроків. Не так все було просто. У мене репресовані були діди. От, і нас совок не брав, бо совком ми постійно були ворогами. Наведу такий приклад. У мене старша сестра закінчила Харківський інститут, її направили в Научно-сільський інститут воєнний. І її не взяли туди тому, що вона була внучка врага народу. Волонтерством почав займатися з 2014 року. Говорить, тоді треба було все – їжу, одяг, засоби захисту, гігієни. Нині, продовжує, армія окріпла. Зараз в основному те, що ми з 2014 року навезли туди техніки, машин. Машини всі беушні, привезені з-за кордону, всі вони старі. І вони потребують ремонту. І от зараз, на даний час, у нас потреба в запчастинах, гумі автомобільної. Ну, якщо везеш уже запчастини гуму, то і догружаюся смаколиками, домашньою їжею. Сергій Добродомов розповідає про день, коли оголосили незалежність України. Всі з піднесенням віднеслись до цього. Всі чекали, що нарешті Україна стане вільною і незалежною. І буде будуватися як незалежна держава. Совок потрошку відходить. І вже от я можу судити по своїй внучці, їй 21 рік, бо вона зовсім вже виросла в незалежній Україні, і все, і вона друга не бачить, тільки Україна. Із поїздок він привозить прапори. Два зберіг собі – стяги, підписані айдарівцями та бійцями Волинської 14-ї окремої механізованої бригади. Я не колекціоную, я роздаю прапора. От просили сюди, привіз туди. Хто просить, тому привожу. Хлопці підписують. Ну, привожу тому, хто допомагає ЗСУ і добровольцям. У День Незалежності, говорить Сергій Добродомов, вийде з товаришами-ветеранами на Майдан. Каже, щороку є про що поговорити і що згадати. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.